Клуб юних моряків з флотилією є справжнім центром патріотичного виховання та гарним прикладом того, як не залишатися байдужим до чужого горя. У нас в клубі 39 груп, 679 дітей. Напрямок військово-патріотичний, ну і, звичайно, морський. Ще у нас є англійська мова, тому що без англійської мови моряк – це, скажімо так, не моряк. «Подаруй частинку доброти» – нова акція в рамках проєкту «Ти не один». Триває він вже 5 років. Його ініціаторами стали лідери навчальних закладів міста. До нього вже війшла конкурсна виставка дитячих робіт «Сева доброти». З середини січня розпочато збір гуманітарної допомоги. За цей час діти збирають у школі допомогу, потім передають нам. Наші курсанти вже сортують по категоріям. І десь в кінці лютого, на початку березня, ми вже розвозимо цю допомогу. Отримують зібрані пакунки дитячі будинки, спеціалізовані школи-інтернати, відділення онкогематології Миколаївської обласної лікарні для дітей, геріатричний пансіонат та Вознесенський реабілітаційний центр для дітей-інвалідів. Діти за ці роки дуже-дуже відповідально відносяться до участі в цій акції. Для вихованців та підопічних усіх закладів діти готують невеликі розважальні програми з іграми та подарунками, виробленими власноруч. Серед таких творчих екземплярів – дарунки для бійців Миколаївського військового гарнізону. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.